В нашу студію сьогодні завітала Людмила Панасенко, психологиня-профорієнтолог. Доброго ранку вам. Доброго. Вітаю в нашій ранковій студії. І сьогодні ви будете допомагати нашим випускникам визначатися, ким їм бути в майбутньому. Так? Отже, дійсно, як нам визначитись, як їм визначитись і виглядати все ж, якою професією займатися в майбутньому і як потім складати ЗНО саме до тієї професії? Сьогодні перед старшокласниками дійсно непростий період. Треба визначитися зі своїм майбутнім життям, з професійною діяльністю, і вони відчувають цей тягар відповідальності. Взагалі вибір робити завжди важко, особливо коли є великий вибір, да, от професій, і кожна з них має свою принаду. Сьогодні, мабуть, професійний вибір чимось нагадує, ну, мабуть, умовно досить, цукерки. Дуже велика кількість різновидів, вони всі дуже привабливі, але які вони на смак, знає тільки той, хто скуштував. Мабуть, через те дехто, хто отримує дипломи вже про освіту вищу, відмовляється від спеціальності, тому що смак його професії не підходить реальному життю. Да? Для того, щоб вибрати професію правильно, треба до цього питання ретельно готуватися. Треба себе вивчати, вивчати ринок праці, який на сьогоднішній день діє, є актуальним. Треба зрозуміти, які життєві перспективи на сьогодні дійсно є у молоді і особисто у тебе. А і от також визначатись вже у 11 класі вже думати, чи все ж раніше починати і батькам якось дітей мотивувати на якусь професію чи налаштовувати, і самим їм також дізнаватись про щось? В 11 класі, звичайно, досить часто старшокласники задумуються. І іноді трапляються випадки, коли вибір професії здійснюється взагалі в останні секунди подачі вже безпосередньо документів, коли вже навіть ЗНО на руках. Але насправді, якщо говорити про підготовку, готовку до свідомого вибору професії, то бажано це робити ще зарані. І навіть коли дитина вже досягла підліткового віку, проявляє інтереси професійно орієнтовані, то треба з нею розмовляти на цю тему вдома, в школі, скажімо, з друзями, в якомусь спілкуванні, яке готує до майбутнього дорослого життя. Це можуть бути психологічні тренінги, це можуть бути навіть професійні проби. На сьогоднішній день, звичайно, найчастіше говорять про вибір професії, коли дитина досягає вже років 14-15 і навчається в 9 класі. Насправді ж реальна готовність до свідомого вибору професії дозріває в 16, 17, 18, а іноді в 19 років. Звичайно, краще, коли до цього питання люди ставляться відповідально. Допомагають цьому батьки, спрямовують дітей, наприклад, скажімо так, супроводжують їх на дні відкритих дверей, спілкуються з ними і з фахівцями, психологами, профорієнтологами, намагаються стимулювати їх до розуміння того, що вибір професії неминучий, тобто цей вибір зробити треба, вибір професії здійснюється самою особистістю, і ця відповідальність на дитині. Ну і, звичайно, вибір професії здійснювати треба вчасно, для того, щоб не витрачати зайвий час, да, на навчання, потім перенавчання і тому подібне. Тому, звичайно, краще подумати про це зарані, завчасно. А взагалі про професії починають говорити ще з років 3-4. Коли дитинка ще навіть ходить до дитячого садочку, в нього запитують, а хто твоя мама, ким вона працює, хто тато, ким він працює. Подають перші уявлення про професійне життя. Так. І от як визначитись? Тому що знаємо, що є формула спеціальна, за якою ми можемо визначити, ким ми будемо в майбутньому. От розкажіть трошки про цю формулу. Як... В класиці профорієнтації дійсно є трикомпонентна формула вибору професії. Вона звучить, звичайно, так просто – хочу, можу і треба. Хочу – це перелік інтересів, схильностей особистості, тобто те, що лежить в колі зору, є зацікавленості, те, чим вона готова займатися протягом довгого періоду життя. Можу – це її здійснення. Здібності, можливості і компетенції, які на сьогоднішній день вже також сформовані. Іноді старшокласник вибирає тільки на перетині цих двох компонентів, тобто те, що хочу і те, що можу. Але тут досить велика небезпека, тому що поєднуючи тільки те, що я хочу, і те, до чого я спроможний, можна потрапити в таку клітку щасливий в професійній діяльності, але бідний. Так. Тому що є ще третій компонент – треба. Тобто та професія, та сфера професійної діяльності, яка затребувана на ринку праці. Тому третій компонент також треба враховувати. Іноді старшокласник обирає професію тільки на перетині двох компонентів – можу і треба. І не зважає на свої інтереси. Такі випадки, на жаль, є, особливо в такій категорії старшокласників, які формально ставляться до навчання і суспільно орієнтовані. Тобто вони зважають на те, що популярно, що
за що більше платять на сьогоднішній день в суспільстві, а не те, до чого лежить душа. Так. Часом трапляється ще один такий небезпечний аспект, коли людина потрапляє також в зону ризику неправильного вибору професії, на перетині тільки хочу і треба, без врахування, на що вона спроможна. Тоді в людини завжди хтось буде попереду. Вона навряд чи зможе досягнути високих результатів, якщо не для цього недостатньо власних здібностей і можливостей. Сьогодні фахівці кажуть про ще один компонент. Трошки він відходить від класичної формули трикомпонентної, він пов'язаний із такою позицією, як «буду». Uh-huh. Тобто, коли у старшокласника є вже певний образ майбутнього, називається «життєві перспективи». Тобто, коли він розмірковує в форматі того, а що мене очікує в майбутньому, а на що я готовий включатися і віддаватися в професійній діяльності. Цього треба дійсно так поставитись серйозно, подумати. До того ж, зараз, до речі, діти на карантині, от і випускники також, щоб даремно не сидіти, там так зробили домашні завдання, які надіслали вчителі, можна посидіти і розписати для себе ось ці пункти, і з батьками, думаю, проаналізувати, це буде дуже корисно. І от ми казали, що дуже популярні професії так вибирають, отакі зараз дійсно на піку такої популярності, на кого хочуть вчитися і потім в майбутньому бути. Ну, насправді, досить відмінні ці такі топ-професії за регіонами України. У нас в Миколаєві діти, звичайно, хочуть бути айтішниками. На сьогоднішній день набирає популярності лікарська діяльність, фармація. Популярно залишається філологія, так як і в минулому році входить вона в цю топ-п'ятірку. До речі, скажімо так, полімовність на сьогодні не втрачає своєї актуальності, але більше набирають такого оберту східні мови. Вже відходить від такої популярності суто англо-німецька, треба ще третя, четверта іноземна мова. І до цього старшокласники готові. Популярними залишаються професії, пов'язані з управлінням, менеджментом, маркетингом, бізнесом. Тобто багато серед молоді планують бути успішними підприємцями. Ну, це радує, хай діти все ж таки досягають успіхів, розбудовують ринку нашу економіку країни. Так, і як ви ставитесь до ось таких, можливо, комплексів, як працювати там ось 16, спробувати якусь іншу професію, там, можливо, ну, от, взагалі різні професії для себе спробувати, щоб потім визначитись, наскільки це впливає потім на вибір дитини? На сьогоднішній день в профорієнтації з'являється такий термін, як крос-галузева спеціалізація. Це говорить про те, що сьогодні бути спеціалістом суто в одній сфері діяльності – цього замало. Так. І бажано сучасне життя. І тому бажано все ж таки розмірковувати про ті спеціальності, які дають можливість поєднувати ще з іншим напрямком діяльності. У зв'язку з цим в сучасних закладах вищої освіти багато студентів навчаються на денній формі на одній спеціальності, здобувають з допомогою заочної форми іншу спеціалізацію. Поєднувавши їх, вони мають і більше компетенцій, і більше можливостей для працевлаштування, і більше можливостей для кар'єрного злету. Тому якщо людина себе спробує якісь діяльності, а потім знайде себе в іншій, схожій, не заново навчається, а витягує з першої спеціальності фундамент і налаштовує на нарощує, скажімо, механізми з допомогою іншої спеціальності, то це класно. Головне, щоб людина отримала від цього насолоду. Головне для того, щоб для неї професійна діяльність не ставала, скажімо так, тягарем, ну і, звичайно, матеріальну винагороду. Тому що ми працюємо все ж таки для того, щоб і можна було реалізувати інші мрії, да, з допомогою зарплати. Так, і корисний досвід, я думаю, також звичайно буде від такої практики. І, звісно, не можна запитати. Будемо говорити про ЗНО, вже почалась реєстрація. І це, я думаю, найхвилюючий момент. Мало того, що вибрати професію, треба ще скласти іспити і вступити дійсно до того вузу, якого хочеться. Але все одно інколи нерви заважають. От як можливо себе налаштувати, щоб нормально не нервувати, скласти нормально іспит, так, і потім вчитися на ту професію, яку обрали? Ну, по-перше, до всього, знову ж таки, треба підходити з розумом. І не залишати все на останню секундочку. Найкращу підготовку до успішного складання ЗНО – це її розмірене планування підготовки цієї. На сьогоднішній день в Миколаєві в багатьох навчальних закладах пропонуються такі експрес-курси, коли за 4 місяці школярів ретельно готують до складання предметів. Зазвичай діти визначаються серед 3 предметів, але все ж таки краще складати 4. І, до речі, не всі про це старшокласники знають чомусь, хоча інформація вже досить активно розповідається,
розповсюджена. Про те, що для бюджетних позицій є певний перелік ЗНО, визначений Міністерством освіти і науки України, але кожен вуз може запропонувати свій перелік ЗНО для вступу на спеціальність на контрактну форму навчання, і він відрізняється. Ну, наприклад, такі спеціальності, як психологія, то обов'язковий перелік входить другим компонентом – математика. Але багатьох старшокласників цей предмет лякає. Так. І на того, що з 21-го року він буде обов'язковий, і всі вже просто починають. Вони готуються, але багатьох лякає. Тому багато хто перестраховується, складає інший предмет, розуміючи, що, можливо, буде, скажімо так, заход на контрактну форму навчання. Угу. В цьому нічого страшного немає, в будь-якому разі треба готуватися завчасно. Вчора, до речі, в мене була зустріч з однією із студенток, така консультація профорієнтаційна. Вона зазначала, що до останнього місяця мріяла бути економістом. Но ця мрія була нав'язана більше суспільством і сім'єю. А от в останній місяць все ж таки вирішила стати журналістом, так само, як і ви. І вона зазначала, що терміново протягом місяця треба було вивчити історію України. Звичайно, навчалася добре, але казала, що цей місяць перетворився на жахіття, проте вона склала його на 193 бали і зазначила сама особисто, що все можливо, якщо цього забажаєш. Тож я пропоную бажати реально, цілеспрямовано йти до свого бажання і вірити в свій успіх. Я вам дякую. Я думаю, для наших випускників будуть дуже корисні саме ці поради, як визначитись. Я думаю, для батьків також подумати, що не натискати на дітей, так, от ти будеш таким, я тобі сказала, ти йдеш складати такий іспит. А визначаємо, допомагаємо, підтримуємо, але все одно вибір має зробити дитина. Я вам дякую за ці поради. Людмила Панасенко, психологиня, профорієнтолог, була сьогодні у нас в гостях. Визначились, ким нам бути, як саме це зробити. Хочу, можу, треба і буду. Ось на ці позиції ви також орієнтуйтеся. Сідайте, розписуйте, і тоді дійсно буде легше зорієнтуватися.